Учасники йдуть парком Шевченка до набережної Ставу. Стартують від Циганки. Тут є і Донецька, Луганська область в тому числі. Ну, на жаль, немає Криму і Севастополя, але я сподіваюся, що найближчим часом вони також будуть. Ми сьогодні запускали в повітря 27 кульок. Чому 27? 27 років незалежності, 27 територіальних органів, включаючи Автономну Республіку Крим і Севастополь. У змаганнях взяли участь 8 команд. Це 88 учасників. Сергій Віталійович, ви обираєте кульку, визначаєте колір своєї команди і в якому запливі ви берете участь. Номер один, колір жилет. Колір жилет, зелений заплив номер один. Щойно відбулося жеребкування. Тернопіль представлятимуть три команди. Перша команда від Тернопільської міської ради, друга команда від Тернопільського національного економічного університету і третя від Державного казначейства. У кожній команді 10 веслувальників і один капітан. В одному запливі змагаються по три команди. У синій формі – команда економічного університету, у зеленій – міської ради, у жовтій – команда головного управління казначейства України. Перемогу здобула команда драгонботів від економічного університету. Без сумніву, сьогодні кожен, хто може, виставляє команду. Команду виставив Тернопільський національний економічний університет. Знаю, що і міська влада виставила, і казначейство виставляє 6 команд. Тобто, на прикладі сьогоднішніх таких фестивальних змагань ми показуємо, що в єднанні наша сила. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини.